вітаю вас. Це п'ятий канал ВІП. Я Вікторія Сотник. Наближаємось до мільярду гривень. 754,5 мільйони гривень. Вже така сума є дефіцит міського бюджету. Що призвело до цього? Які наслідки на нас чекають? І чи можна виправити було ситуацію, і чи можна її виправити зараз? Про це будемо говорити сьогодні із нашою гостею. Це Зоряна Кореляк, юрист, бухгалтер, правничий журналіст, активістка громадської організації «Справа громад». Вітаю вас. Доброго. Отже, цифра величезна. Мільярд гривень. Це вже не жарти. Власне, поясніть нам, чому так сталося, і чи це було передбачено, чи можна було запобігти? Ми з вами зустрічалися наприкінці серпня в цій студії і, власне, з'ясовували, наскільки виконаний бюджет за перші 6 місяців 2020 року. Вже тоді був недобір до бюджету близько 500 мільйонів. І ми прогнозували, що за рік, власне, буде також оцей мільярд. І прогнози наші здійснюються. Зараз маємо недобір 750 мільярдів. Тобто, якщо ви це проаналізували, напевно ж, купа чиновників, які працюють у Львівській міській раді, могли теж це проаналізувати, побачити. Але от на вашу думку, оце розуміння в їхніх діях якось відобразилось? Якось запобігти такому зростанню дефіциту могли? Зробили якісь дії, щоб запобігти? Вже прогнозували ще в момент прийняття того бюджету, що ті показники є завищені. Але, звичайно, ніхто не прогнозував, що буде коронавірусна криза. Підприємства з березень, квітень, травень частково зупинилися, і міський бюджет не добирав 20-30%. В червні вже більш-менш стабілізувалося, але перші дії, які можна було здійснити, це перерозподілити видатки бюджету, оскільки вже бачила міська влада, що є значний суттєвий недобір. Цього було майже, можна сказати, не зроблено. Частково було перекинуто кошти, які були закладені на ремонт стадіону «Юність» в парку Богдана Хмельницького і на будівництво палацу спорту на Сихові. Ці кошти перерозподілили на обладнання і на ремонти в Львівській міській клінічній лікарні. Так, але зачекайте, ми бачимо, що в нас дуже багато фонтанів цього року з'явилося у Львові. Це ж необхідні речі. Питні фонтанчики на площі Ринок, кому вони потрібні, не можу зрозуміти, якщо кордони в нас постійно перекривають, відкривають, туристи не приїжджають, та й осінь. Ми біля оперного маємо фонтан, на площі Двірцеві, нагадаєте, скільки коштував? Так, про питні фонтани ми вже говорили, всі говорили, хто, кажуть, лінивий, вже не згадував про ті фонтани. Вартість кожного з них, там їх 5 чи навіть вже більше має бути встановлено, вартість кожного з того фонтану понад 100 мільйонів. Понад 100 тисяч у цього питного фонтану. Причому була така цікава історія, що якийсь один з тих фонтанів навіть встановлений стороною до проїзної частини міста. Навіть в тому нормально не могли його встановити. Тобто цей рік ми можемо назвати роком доріг і роком фонтанів у Львові. Але ж в нас епідемія, пандемія, коронавірус. На площі Двірцевій в цьому році відкрили фонтан вартістю 7 мільйонів, який профінансувало місто, а фонтан біля оперного театру, звичайно, його в переважній більшості профінансувала азербайджанська благодійний фонд азербайджанської компанії. Але просочилася інформація, що з бюджету міста Галицька райдержадміністрація використала 5 мільйонів на обладнання електричних комунікацій, оскільки ця сума не була профінансована. Тобто маємо 7 мільйонів на Двірцевій, 5 мільйонів – це мінімум на фонтан біля оперного. Крім того, ще коштувало певну суму демонтаж отого фонтану біля оперного. І тепер львів'яни гадають, чи він потрібен, чи він не потрібен. Кому подобається, кому не подобається. Тобто оцих конкретно витрат на фонтани можна було в цьому році уникнути. І друге – ремонти доріг. В минулому році було прийнято рішення, що значна кількість доріг у Львові буде відремонтована саме в передвиборчий рік. І, власне, з цією метою було прийнято рішення про залучення 1,2 мільярда на ремонти доріг у Львові. З них 300 мільйонів отримані в 2019 році, і вже 900 мільйонів Львів отримав, власне, через випуск облігацій у 2020 році. В червні, липні і ось тепер вже в жовтні. Поки Львів фонтанує, називаємо це так, то львів'яни їздять в такому жахливому транспорті, на який коштів немає.
у міста. І давайте ми проаналізуємо, скільки ж було витрачено взагалі на боротьбу з пандемією, тому що ми бачимо, що Львів постійно знаходиться у помаранчевій зоні, дуже багато хворих, допомагають благодійники лікарням забезпечувати, що в міському бюджеті було витрачено, власне, з міського бюджету на боротьбу з пандемією? Ну, власне, давайте подивимося на самі цифри. Так. В нас сам загальний фонд бюджету був спланований 7 мільярдів 400 мільйонів гривень. І фонд розвитку 3 мільярди. Виконаний був оцей перша частина, загальний фонд, на 92%, майже так само, як і в першому півріччі, і за підсумками 9 місяців. А спеціальний фонд бюджету був виконаний лише на 46%. І, власне, ми дивимося на ті цифри. 7 мільярдів бюджет, загальний фонд бюджету, а на сесії міської ради 4 вересня і 7 вересня Галина Слічна, яка, власне, керує штабом на, ну, боротьби з коронавірусом, вона прозвітувала депутатам міської ради, що Львів з міського бюджету використав 142 мільйони на, власне, на захисні костюми, на маски і дезінфікуючі засоби. Тобто 7,4 мільярди, із них лише 142 мільйони використано, власне, на допомогу лікарням. Саме тому їх і бракує, отих, власне, захисних костюмів, і повинні долучатися і благодійники, і громадські організації, ну, і благодійні фонди. Нема в нас коронавірусу, розумієте, таке враження. Добре, ми бачимо, скільки витрачено було на фонтани. Скільки ж було витрачено, наприклад, на апарати ШВЛ? На апарати ШВЛ, стверджувала Галина Слічна, місто використало 47 мільйонів. Це 557 апаратів ШВЛ. І станом от на вересень місто мало 123 апарати ШВЛ, 265 точок доступу до кисню і 66 концентраторів. 66 зважаючи, концентраторів? Так, власне. На таку кількість хворих? Це на таку кількість хворих. І знову ж таки ми бачимо інформацію, що благодійні фонди збирають кошти на закупівлю кисневих концентраторів, оскільки прогнозується, що знову будуть хворі. І оцих, власне, закуплених за кошти міського бюджету може не вистачити. Ще пригадаємо, ви питали, які видатки можна було зменшити або уникнути. Ми маємо в бюджеті міста понад 600 мільйонів видатків на утримання апарату міської ради. Ну, це взагалі легенди ходять у Львові про апарат Львівської міської ради. Скільки там, по-перше, людей працює, і які в них зарплати і премії? 1800, кажуть, депутати працює, але дуже багато заступників і радників міського голови, які мають високі зарплати, значно вищі, ніж рядові. І тому і береться така сума. І станом на 9 місяців ці видатки профінансовані. 400 мільйонів використано на адміністрацію міського голови. Тобто 400 нас... мільйонів, друзі, і це, давайте пригадаємо, як міський голова хотів взяти кредит на виплати комунальникам. Так, можливо, чому скоротити кількість радників, тому що ми бачимо, що радять щось не те. Ну, кількість фонтанів, ремонти доріг, одвічні проблеми, які у Львові не вирішуються. Давайте ми... Цифри, звісно, говорять більше, ніж піар, так, рекламні ролики. От просто банально зайдіть на сайт міської ради. Можна... Вкладку «Бюджет», і там ми маємо і бюджет, і маємо звіти і про виконання бюджету. Тут є цифри, то не можна нас звинувачити, що ми якось це беремо. Це офіційна інформація. Отже, скажіть мені, будь ласка, таке. Як можна, ну, по-перше, чим це загрожує? От така велика сума дефіциту в бюджеті міста, чим це загрожує, ну, в майбутньому? Тобто ми вже не за горами маємо 21 рік, ми будемо формувати новий бюджет. Як буде відбуватися? Ну, ми навіть вже говорячи про бюджет 2021 року, вчора отримуємо інформацію, що маємо встановити в 2021 році фонтан на Сихові. Та що ж з тими фонтанами? У нас так. Але в цьому році місто віддало 700 мільйонів, погасило борги по процентах по кредитах, а наступний рік нас чекає 1 мільярд 200 лише на покриття обслуговування боргу і процентів по взятих кредитах. Станом от зараз 5 мільярдів – це є борг, загальний борг міста, включно з боргом комунальних підприємств міста. Але навіть якщо з відсотками взяти, то ця сума десь близько 7 мільярдів. Це майже річний бюджет, загальний фонд бюджету міста. Ну, це величезна сума. І, відповідно, десь в бюджеті 2001 року треба взяти, перш за все, кошти на… А де взяти їх? Буде де взяти їх?
Нам ще треба враховувати, що нові депутати, які прийдуть десь, перша сесія мала б бути десь в перших числах грудня місяця, треба враховувати, що це має бути вже не бюджет тільки Львівського, а бюджет Львівської ОТГ. І треба, власне, враховувати і видатки на тих 18 населених пунктів, які входять до Львівської ОТГ. Якщо зайти ще, ми говоримо вже про офіційну інформацію з сайту міськради, якщо зайти не на вкладку «Бюджет», а є там така вкладка «Стратегія», то там можемо знайти інформацію, що ще в 2008 році було розглянуто 5 напрямків стратегічних, як може розвиватися місто в розумінні економічного розвитку. Із тих 15 напрямків Львів обрав туризм, сферу гостинності і бізнес-послуги, тобто бізнес-консультування і IT-послуги. Ми не можемо сказати, що у Львові цілком не розвивається виробництво. Ми маємо і машинобудування, концерн «Електрон», ми маємо поліграфічні послуги, легку промисловість, продуктову. Але новій міській раді і міському голові треба звернути вагому увагу на розвиток, власне, малого і середнього бізнесу. Який найбільше, до речі, пострадав. Так. Не всі львів'яни знають, що при Львівській міській раді створено ще одне комунальне підприємство, яке називається Центр розвитку підприємництва. Ну, справедливості заради ми скажемо, що воно корисне, але дуже мало львів'ян знають про його існування. Цей центр проводить тренінги, навіть під час карантину були вебінари. Там є програма відшкодування частини процентів по кредитах для виробництв, які знаходяться на території Львова. Але, власне, треба звернути увагу на значно ширше поширення цієї практики, інформації. І цієї інформації, і підтримки, і надання кредитів тих 5-7-9. Яким ви бачите бюджет 2021? Що там буде? Які там будуть суми закладені, на вашу думку? І звідки їх візьмуть, ті суми? От мені найбільше цікаво, якщо ми 7 мільярдів тільки боргів маємо сплачувати. Всі фахівці стверджують, що за рахунок кредитів жити можна, але, власне, оці облігації, які були залучені, під 19%. Це є велика сума. Зручно залучати кредити під 5-6%, але не під 19%. А чому ж тоді ми залучили під 19%? Вибору не було? Не було під 5%? Чи як? Не було. Очевидно, що не було. І, відповідно, кредити, можливо, доведеться брати знову. Але, ну, тобто, тут вже в нас не буде рятунку, перші, але важливо, перше, під менші відсотки, і, по-друге, ефективне використання коштів, отриманих по тому кредиту. Тобто, кредити мають не використовуватися на зарплату, так як хотів міський голова, а кредити мають використовуватися на розвиток міста. І, знову ж таки, в цьому році не треба було починати ремонт вулиці Бандери. Це була б вже економія. Ремонт. Так. Ще нагадаю, що в нас існує така програма соціально-економічного та культурного розвитку міста. І, власне, в тій програмі згадано, що вулиця Степана Бандери має бути відремонтована впродовж 2020-го аж по 2022 рік. От питання, як буде жити місто. Знову ж таки, оці кошти на ремонт вулиці Бандери можна було перекинути на завершення ремонту інших вулиць, які вже були розпочаті раніше. І, звичайно, нові депутати мають перевірити, перш за все, наскільки ефективно були використані попередні кошти, завзяті кредити і, власне, надходження. Оскільки загальний фонд бюджету складається з податків, які сплачують львів'яни, перш за все. Тобто, якщо аналізувати, ну, взагалі, стратегію, як ви сказали, є, вона існує, ми, можливо, її не бачимо, але вона існує, стратегія розвитку міста, то наш міський голова як її уявляє? Що ми вкладаємо кошти в картинку, так? Ми робимо фонтани, робимо дороги для того, щоб було де фотографуватися, а решта? А, і беремо кредити. І беремо кредити на електронний квиток, знову ж таки, якого так і ще далі немає. До речі, з електронним квитком теж питання. Він мав би бути в 2021-му запущений вже. Mm-hmm. Працювати. Ми маємо сьогодні вже листопад місяць. І тиша. Маємо до кінця грудня вже приймати бюджет.
Звичайно, що зараз департамент фінансової політики працює, оскільки він ніхто його не звільняв з роботи. І якийсь певний проєкт бюджету буде поданий, нові депутати його приймуть, але далі 2021 рік буде полягати в перегляді отих статей і коригування під... Паски затягнути, тому що ми всі в очікуванні локдауну. Подивіться, що робиться в Європі. Тут можна закривати на це очі, але в листопад, скоріш за все, може, це можливо, що закриють нас всіх знов на карантин. І це знову ж таки удар по економіці і по підприємствах, і по малих підприємствах. Так, власне. Чи є якийсь план дій у міської ради, чи вам він відомий, можливо, десь зазначено, десь ви чули? Ну, наприклад, наш міський голова стверджує, що влада міста зацікавлена в розвитку виробництва електромобілів. І от навіть вже готова до укладення договору в промзоні Сигнівка, щоб надати там земельну ділянку. І на тому підприємстві має працювати десь близько 6 000 працівників. Ніби замовлено 250 електробусів концерну «Електрон». Знову ж таки, це будуть виконані роботи, і місто сплатить ті кошти. Де їх візьме? А яка сума зазначена? А ні, не зазначено. Ну, я думаю, що це величенька сума, якщо 220. Ну, тут нам вигідно, оскільки на концерній «Електроні» працюють львів'яни, і буде надходження до бюджету. Ну, всім відомо, що для того, щоб зекономити, то треба або зменшити витрати, ну, в кризових ситуаціях, або збільшуються доходи, або зменшуються витрати. Тут збільшити логічно. Доходи в нас нереально, зменшити витрати ми можемо, власне, завдяки економному використанню і ефективному використанню коштів. На вашу думку, ну, тобто, якщо підсумовувати нашу розмову, очікування від наступного бюджету, це знову ж таки нові кредити, тому що без них без не вийде них ніяк. Ми не виживемо. Це аналіз взагалі того, що відбулося, наскільки ефективно було використано кошти, так. І виклики нас чекають чималенькі для нового міського голови і для нових депутатів, і для нас, львів'яни, теж. Отже, ну, побажаємо тільки собі, щоб ми вийшли з цієї ситуації з високо піднятою головою. Ну, непроста ситуація. Сьогодні ми аналізували, це була Зоряна Кореляк, юрист, бухгалтер, правничий журналіст, активістка громадської організації «Справа громад». Ми сьогодні аналізували львівський міський бюджет, який зараз вже наближається, дефіцит якого вже наближається до 1 мільярд гривень. Це величенька сума, і бачимо, що ситуація буде лише погіршуватись, тому що не просто під час пандемії і рятувати людей, і встановлювати фонтани по всьому місту. Ну, не просто це, бачите, по бюджету це б'є. Будемо відстежувати, будемо стежити за тим, як буде формуватися бюджет 2021. Будьте з нами, це 5-й канал Львів. Вікторія Сотник, гарного дня.